Українську документальну стрічку про події на Майдані під назвою «Все палає» покажуть у Кропивницькому сьогодні. Про це день за днем повідомила організаторка перегляду Світлана Ушакова. Фільм покажуть о 10-й годині ранку у відділі мистецтв обласної бібліотеки імені Чижевського. Це фільм, який було знято в 15-му році, живими емоціями ще подій Майдану. І три режисера, серед них один з них за першою своєю професією медик. Там три хлопці, вони на той час вони були напівпрофесіонали. Наприклад, Тишинський, він мав один фільм, який він зняв як аматор, а вже починаючи з фільму «Все палає», фільм, який отримав одночасно декілька європейських нагород, Роттердам в тому числі. Нагорода Роттердам – це фестиваль документального кіно про права людини. І саме фільм «Все палає» отримав там головну нагороду.